Це Олександра Чорій – мама, дружина та успішна блогерка. За жінкою та її родиною щодня спостерігають тисячі користувачів. Її аудиторія налічує 96 тисяч підписників. Олександра – одна з перших мукачівок, почала вести блог та перетворила власне хобі на роботу. Як я зареєструвалася в Інстаграмі, це був десь 2013 рік, коли, як ви сказали, ми всі сиділи в ВКонтакті, там було цікаво, і тут з'являється нова мережа. Для чого, що з нею робити? Це зареєструвала мене, до речі, подруга. Я на той час жила в Києві. І вона каже, давай я тебе зареєструю в Інстаграм. Я кажу, що там робити? Фотки заливати в рамочках із фільтрами. Кажу, цікаво, добре. І, по суті, підписалися знайомі. Там десь була, можливо, 1000-2000 підписників. Отак от фоточки скидалися. Потім я приїжджаю сюди в Мукачево, знайомлю своїм майбутнім чоловіком. На той час дуже популярним, молодим, нежонатим. І у мене так бах, плюс 5 тисяч аудиторії місцевої. У мене дотепер топ – це Мукачево. Ніякого намьока про заробіток, що це там буде професією, да, як зараз модно говорити. Я пам'ятаю навіть свій перший запит на співпрацю. Це був магазин косметики. Вони пишуть там, Олександр, добрий день, ми би вам хотіли відправити якийсь там крем, а ви б нам зробили фотографію. І я пам'ятаю, Юрій каже, Юр, ти уявляєш, просто так відправили, ну, просто так, щоб за кошти мова ще не йшла. Юрист за освітою Олександра змогла побудувати успішну кар'єру на онлайн-платформі Instagram. Вона щодня працює над створенням контенту, розповідає підписникам про власне життя, дає поради, як стильно одягатися та ділиться секретами з облаштування побуту. Це прям дійсно професія повноцінна. Коли в мене вже стало так в порядок більше співпраць, а коли розуміла, що з блогерства я заробляю більше, ніж своєї основної роботи, і вже набагато треба більше часу на той якісний контент, щоб бути блогером, я рішаю все-таки залишитись в блогерстві і вже звільнитись з роботи. Кожен чимось бере своїм. Хтось бере щирістю, хтось бере стилем, хтось створює суто мама-блог, і це спілкується суто з мамами. А в мене такий, я б сказала, різносторонній блог, тому що в мене трішки про дітей, трішки про стиль, про якусь користь. Тому, мені здається, просто треба знайти свою нішу і розвиватися в цій ніші. Блогерка зізнається, за роки ведення сторінки змогла зібрати навколо себе якісну аудиторію, з якою тісно взаємодіє. То не просто люди, які підписались за тебе там до тебе за подарунок чи ще за щось, бо ти їм щось пообіцяв. Люди самостійно підписувались, бо ти їм цікава. 15 сторіс в день – це 15 хвилин життя блогера. І це дуже мало. А по суті йде це на це півдня. Зняти, змонтувати, придумати ідею. Та попри важкий робочий графік, Олександра знаходить час для материнства, піклується про чоловіка та будинок. Жінка каже, її донечка Стефанія стала справжньою зіркою маминого інстаграму. Вона прийшла в садочку, мама відклала телефон, ми або з нею разом готуємо, або гуляємо, так само чоловік прийшов з роботи, і ми вже проводимо час разом. Стефанія просто для галочки має обов'язково бути кожного дня. Але теж може здатися, що дитина любить зйомки, якщо там її мама знімає, вона там і позує. Насправді з дітьми це прям катастрофічно важко. Ще з такою характерною дівчиною, як Стефі, це не так просто, як може здатися. А це Олександра Гілка, в минулому працівниця б'юті-сфери. Нині успішна закарпатська блогерка, що зуміла всього за 4 роки створити особистий бренд. Свою кар'єру почала ще у 2020 році, без сподівання, що це захоплення стане її роботою. Уже настільки блог витіснив цей манікюр, що у мене не вистачало часу. Я розривалася і там я від цього дуже втомлювалася дійсно. І я вирішила одного дня, що треба обирати. Або я залишаюсь в манікюрі і розвиваюсь далі, або я обираю суто блог і я теж буду рости. Я дуже щаслива тому, що працює сарафанне радіо. Якщо у нас відкривається якийсь новий бізнес, вони просто самі мені пишуть, того, що вони знають, що казали, що у Гілки файно, кличемо Гілку на рекламу. Отак воно й. От і дохід виходить. Популярність – те, чого жінка прагнула ще з дитинства. Зараз свого життя без смартфона не уявляє. Каже, що блог допоміг їй створити себе як особистісний бренд. Це мій спосіб життя. Я кайфую від цього реально. Мені без телефону вже скучно. Я навіть коли їду на відпочинок, і всі мої друзі,
друзі знають, я всюди з телефоном. Я йду на кофе з друзями, я тут спілкуюсь, а тут я в телефоні. От я не можу без нього. Це вже як продовження моєї руки. Це ваш стиль життя. Да, це мій стиль життя повністю. Я всюди, по-перше. От я як почала, що я Гілка, я всюди не називаю себе Сашка. Я Гілка. І люди це вже знають. Вони навіть не знають, може, якось як мене толком звати. Гілка, Гілка. А чого Гілка? Теж ніхто не знає. Це ваше прізвище, так? Це моє дівоче прізвище. На машині номера Гілка – це теж про особистий бренд. Того, що вони всі узнають вже, о, Гілкіна машина їде. Це теж все працює. Плюс всюди десь треба тикатися, з'являтися. Кличуть на радіо – іду. Кличуть на телебачення – іду. Якісь івенти – всюди і всюди Гілка, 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 Гілка. Чесність та відвертість з підписниками – теза, що любить її аудиторія. Олександра каже, не намагається створити ідеальну картинку у своєму блозі, а демонструє життя таким, яким воно є. Я показую повністю своє життя від А до Я. Що в моєму блозі особливого? Особливого, да. Те, що нема такого, що я чогось не покажу чи чогось не скажу. Тобто, як є у мене в житті, так я, в принципі, і демонструю це все на люди. Тобто, я не приховую, навіть якщо ми там посваримось, для прикладу, з чоловіком, це моя зараз улюблена тема, то я це розказую. Тобто, якщо хтось, наприклад, да, хоче якось ідеалізувати картинку, показати, що в них такі ідеальні відносини, то я кіть повадилася, я це розказую, і людям це подобається, ця відкритість. Блогерство – це та сфера, де є ті, хто підтримують, та ті підписники, що постійно знаходять недоліки. Олександра розповідає, що навчилася спілкуватися з хейтерами, але не одразу. Мені часто хейт пишуть в дірект. Я його ігнорую. Я ніколи навіть не читаю коменти під свої відосики, хоча якби треба, але ніколи. Бо я, якщо там щось вижене, то я розстраюсь, мене задіває це. Інколи, звісно, ну, з цим треба працювати. Це важко, якщо чесно. Але от якщо я відкриваю і бачу краєм глаза, що там щось таке написано, що мені не подобається, я просто все, навіть переключаю до побач. Інколи можу послати. Теж прямим текстом на три веселі букви і блокую. Головною підтримкою для дівчини є родина, чоловік та діти. Якби не він, то я не знаю, чи я би змогла настільки це все поєднувати. Но він мені просто у всьому допомагає. Повністю з дітьми мені допомагає, тому я можу і це нормально якось можу повністю себе розвивати в блозі, бо я не обмежена. А от Вікторія Ряшко – підприємиця. Свій шлях у блогерстві почала в період коронавірусу. Жартома каже – з нудьги. Та сьогодні ця сфера допомагає розвивати бізнес. Рішила записати декілька смішних історій. Просто от так от від душі, як я знаю. І ці історії зайшли людям. Почалися перегляди, почали люди коментувати. Я думаю, треба спробувати. Ще один день зняла, другий день зняла, третій день зняла. І воно якби затягло. 90% клієнтів, я б сказала, що вони довіряють мені і зато приходять в салон. Я ставлю роботу, щоб було все прям дуже-дуже чітко і класно. Ну, у мене немає таких цілей, яких я собі, якщо я собі щось ставлю, немає такої цілі, щоб я не добилася. Підписники стали для Вікторії інстародиною, тому жінка щодня ділиться з ними здобутками та переживаннями. 26 тисяч. Аудиторія любить, звісно, особисте життя. Я його, чесно вам скажу, показую от іменно прям особисте на відсотків 70. 30% залишається за кадром. І коли я беру в руки телефон, я не думаю, що там дивляться мене і мене там зацінюють. Я просто розслаблено говорю те, що я думаю. Якби з подружкою ділюся. От телефон, то мій друг, якому там я розказую якусь історію. Якщо ти так себе будеш позиціонувати, тобі буде легше знімати сторіс. Це я для початкових блогерів. Головне не грати, не робити, не корчити ту міміку, яка тобі не природня, тому що це все дуже відчувається. Дуже відчувається наіграність, фальш. Наприклад, є люди, да, блогери, які прям дуже і грають, і в них прям картинка ідеальна. Ну так в житті не буває. Онлайн-професію мами переймає і донька Вікторії Анна. Проте жінка постійно контролює сторінку донечки та допомагає у реалізації її планів. Дуже у неї виходить знімати сторіс. Прям у неї дуже гарний голос. У неї вона дуже така, не то що
Я це говорю, тому що вона моя дитина. А от якщо навіть збоку, от люди, які заходять на її сторінку, якщо вона щось розказує, вони прям бархатний голос, прям поставлений. Вона то так вміє подати себе. Там мені говорять, я не думала, що це так важко. То це важко. Просить поради у вас. Звичайно. І, наприклад, ми домовилися, якщо вона бере, бо вони її там її дивиться коло 1700 людей, 1500, коли як. Дійсно, її дивляться люди. І це цільова аудиторія, аудиторія нашого міста. Вона може брати рекламу, але обов'язково вона має радитися зі мною. Зараз ці три леді змогли реалізуватися як успішні жінки. Працюють в задоволення та заробляють. Та всі як один зізнаються, коли вони починали цей шлях, стати блогером було набагато легше, ніж сьогодні. Зараз у цій сфері чимала конкуренція. Проте радять тим людям, що планують почати вести сторінку, не боятися та робити те, що вам подобається.